біля міста Мостиська, між Мостиськом і селом Шигині. Це коли рухався автобус, перевозив пасажирів без увімкненого світла фар ближнього, згідно правил дорожнього руху, цей автобус заїхав був на заправку, на АЗС, і до них під'їхав наш наряд групи швидкого реагування. Для того, щоб вжити заходи до водія, коли вже почали спілкуватися з водієм, вже в салоні автобусу була людина, яка почала там запитуватися, випитувати, що таке, чому затримують автобус. В нього було чути запах алкоголю, тобто в нього були явні зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння. Це десь викликало підозру працівників поліції. Вони оглянули автобус і було виявлено плакати, написані так, якби польською мовою. Ви їх бачили на фотографіях ще й з помилками, що свідчить, що це явно не писали свідомі і реально поляки. Провокативно такого характеру, десь такими, скажімо, вже агресивними закликами. Пізніше вже було так встановлено нами, що попередньо був намір, щоб ці люди перед кордоном походили з цими плакатами через пішохідний перехід буквально пару хвилин і їхали назад. Коли ми вже поопитували більш детальніше цих громадян і їх ідентифікували, серед них, чесно кажучи, хоч би було декілька поляків етнічних. Жоден з них там не був.